фактично в тому місці, де є найбільше завантаження, розміщення фасадної вивіски в історичної частини зон, і я думаю, що на цьому... Списів поламали в хорошому розумінні слова, і, скажімо, я рахую, що ми, ну, просунулись в плані покращення надання адміністративних послуг. Це такий як емпіричний процес, він, мабуть, ніколи не буде достатнім. І чим більше ми десь з вами відчуваємо себе громадянами такого, знаєте, демократичного, скажімо, суспільства, тим більше, мабуть, ми хочемо певних речей, і в тому числі послуг, і в тому числі адміністративних, щоб... Погодження фасадних вивісок табличок займає до 29 днів. Проте деякі департаменти містобудівного комплексу і земельних відносин є. І з городянами. Вона тільки зайшла і сказала добрий день, і спитали її, що ви хотіли. Видається, що надання адміністративних послуг через ЦНАП, саме Державну міграційну службу, було би доволі затребуваним. Всі ми знаємо, які черги можна спостерігати в паспортному столі, коли люди подають документи на видачу закордонного паспорту. То маємо буклети, брошури, маємо газету «Чернівці», ви побачили інформаційних і такому приміщенні. Я розумію аргументацію, чому це так можна, чому розділені центри надання адміністративних послуг і безпосередня реєстрація в документах фізичних і юридичних осіб, але ми вважаємо, що...